Має бути місцем для дискусій, місцем для пошуку рішення. Головне, щоб була об'єднана країна, щоб в Україні було мирне небо, щоб люди нормально жили. І оце діяльність парламенту. Чи виконує парламент ці функції, ці сподівання? На превеликий жаль, ні, на моє переконання. Саме тому ми пропонуємо реформу парламентаризму, внесення змін до Конституції, яке б передбачали зменшення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, заборону більше ніж двічі обиратися до парламенту, заборона пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. А то сидять багато хто, як пеньки мохом тут обростають, по 20-30 років сидять у Верховній Раді. Тому ми вважаємо, що парламент має бути дуже суттєво реформований. І одне із найважливіших питань – це питання відповідальності, щоб не було кнопкодавства, прогули, які ми бачимо постійно, коли неможливо в пленарні дні зібрати депутатів, щоб вони голосували. За це треба забирати депутатського мандата, припиняти виплачувати заробітну плату. І цілий ряд інших треба вживати заходів, щоб люди бачили, що парламент – це дисциплінований орган, де приходять і приймають рішення в інтересах країни. Пане Олеже, а справа Насірова. Вчора його випустили під заставу. Він говорив про те, що не буде платити ці гроші. В нього немає цих грошей. Як ви вважаєте, власне, що далі буде з цією справою? Чи зробить він спробу втекти за кордон? І все-таки, чи може українська родина законним шляхом заробити такі гроші? Чи втече Насіров за кордон, це питайте не мене, а це питайте спецслужби, які мають стежити за підозрюваними. Не за Ляшком наружку водити і телефони прослуховувати, і кримінальні справи проти мене порушувати, як це зробив Луценко на замовлення президента Порошенка, а за корупціонерами. Що має бути цією справою? Я думаю, те, що й має бути відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. Справа має бути розслідувана, доведена до суду і має бути вирок суду. І тільки тоді можна говорити, хто там винуватий, хто не винуватий. Те саме стосується і справи голови ЦВК Охендовського. Третя експертиза підтвердила достовірність підписів Охендовського в амбарній книзі партії регіонів. Що він отримав гроші, значить він має відповідати за це. А його прикриває влада, його прикриває президент Порошенко. І саме тому у нас немає реальної боротьби з корупцією. І сьогодні намагається обмежити повноваження НАБУ, зокрема через обрання ручних до влади аудиторів, які можуть, склавши негативний для НАБУ висновок, зняти директора НАБУ. Тому я вважаю, що наше завдання – об'єднатися і не дати владі позбавити НАБУ повноважень, не дати владі тиснути на НАБУ, тому що сьогодні Генеральна прокуратура – це ручний орган президента Порошенка, кум Порошенка, генеральний прокурор Луценко очолює прокуратуру, використовує прокуратуру як орган політичної боротьби, як знаряддя для розправ, зокрема, над фракцією Радикальної партії, яка є в опозиції до нинішньої влади і до нинішнього президента. Проти цілого ряду депутатів від Радикальної партії порушено вигадані кримінальні справи. І це робить Луценко по команді президента Порошенка. І тому ми вважаємо, що ці органи прокуратури мають бути реформовані. Їх всіх розігнати треба, включно з Луценком. І набрати нових людей. Тому що прокуратура не реформована. Вони повернули собі сталінські повноваження, проголосувавши вчора разом, до речі, з Опоблоком. От вам опозиція Опоблок. Голосує за надання прокуратурі сталінських повноважень. Для чого? Тому що це договорняки між владою. І ми вважаємо, що єдина реальна реформа прокуратури – це звільнення всіх прокурорів, всіх суддів, набрати нових на прозорих конкурсах, жорстко їх контролювати. Сьогодні прокуратура – це знаряддя політичної боротьби в руках президента Порошенка. Я вважаю, що Луценка треба притягувати до відповідальності. Луценко і його жінка вчинили кримінальний злочин. Вони голосували за закон, який давав можливість Луценку стати генеральним прокурором. Пам'ятаєте, як президент Порошенко ставив раком увесь парламент, щоб протягнути цей закон? Хіба це не зловживання, коли Луценко голосує за закон разом із жінкою, який дає можливість стати генеральним прокурором, йому особисто? Це чистої води конфлікт інтересів і зловживання посадовим становищем. І користуючись нагодою, я зараз звертаюся до НАБУ з вимогою порушити проти Луценка кримінальну справу за зловживання посадовим становищем, за те, що вони змінили закон, щоб його самого призначити прокурором. Уявляєте, якби я голосував за закон, який дає мені можливість стати прокурором. В будь-якій країні це конфлікт інтересів, тільки не в нашій. Вимагаю проти Луценка порушити кримінальну справу
звернутися НАБУ до суду, відсторонити Луценка від виконання обов'язків генерального прокурора і притягнути до відповідальності президента Порошенка, який ламав через коліно парламент, щоб поставити свого кума генеральним прокурором. Паразити. Пане Олеже, все-таки давайте повернемося до Насірова. І яким чином можна утримати його в країні, не пустити його за кордон, і хто за цим має слідкувати і контролювати? Для того, щоб підозрювані не тікали з України, це має професійно працювати спецслужби і правоохоронні органи. Сьогодні, на жаль, в країні бардак і анархія, вседозволеність, і всі топчуться по Конституції і по закону. Коли я прийду до влади, ми залізною рукою наведемо порядок. Ніхто в мене нікуди не втече. Пане Олеже, Росія вже визначилась кандидатом на Євробачення від своєї країни. Чи чули пісні Юлії Самойлової, як до неї відноситися і як має діяти СБУ, враховуючи, що вона в Криму окупована? Я слухаю українські пісні, а щодо учасників від Росії, мені видається нонсенс, коли Росія тут бере в чомусь участь, коли російський бізнес працює в Україні, коли їхні Євробачення виступають. Росія – це країна-агресор. Приберіться до бісової матері з Криму, з Донбасу, і потім присилайте хоч чорта лисого на Євробачення. А поки вони тут, поки вони окуповують нашу територію, не може бути ніякої мови. То як має діяти? Дякую. Дякую, Саш.